Шукають документи та бодай якісь вцілілі речі. Рятувальники, волонтери та місцеві жителі розбирають завали, де ще вчора стояв приватний будинок. Сюди ворог поцілив попередньо авіабомбою. Родину діставали з-під завалів. У нас ось це стара постройка, а ось це нова була. Я зайшла в нову і пішла в ту, то спасло мене. І ось як бахнула. Мене люди потім відсюди витягнули, а дочка кричала. Доньку Світлани із множинними травмами госпіталізували, а чоловіка, дивом вцілілого, вночі діставали із-під руїн будинку. Сусідка Олена розповідає, такого гучного вибуху раніше не чула. Семирічний син тремтів від страху. Ночі кричав, у мене дитина сидів, робив уроки перед вікном. Я услышала сирену і говорю, давай, наверное, все-таки вийдемо в коридор. Воно все було в пилі, нічого не слышно, дышати було тяжело. Понад годину Тетяна Фадієва перебувала у зачиненій кімнаті. Після вибуху там заклинуло двері. Жінка каже, самотужки вибратись не могла. Ще й відчувала запах газу з пробитої труби. Ось це я тут лежала. Короче, от взрывной волны выбило стекло, вынесло полностью систему этого окна. Полностью оно упало на меня. Решетки не повредились. Я говорю, я не вылезу и в дверь не выйду. Никто не знает, что со мной. Ну, приехали, помогли, дали мне нож, я подковырнула здесь замок, крутила и открыла. Як летіли от перед цим ракети, їх чутно було, вони летять. А це отак от якось тут тільки об'явили тривогу. І виходить, воно так взік, і, ну, точно як свист. Виходимо, тут крик, шум, гам, машини гарять, за дворами там пішло. Всі кричать, сусіди, люди, хто живі. Я виходила, у нас ні криші, ні окон, нічого, все летить. Внаслідок удару 7 людей дістали травм. Одна жінка 48 років в реанімації, повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пошкоджено понад півсотні будинків, один зруйнований вщент. Четверо місцевих жителів тимчасово поселять у шелтер, повідомила секретарка міської ради Регіна Харченко. Альона Антолуха, Максим Савчук. Новини Суспільне. Запоріжжя.